Прокинулася, коли на неї полетіло скло та віконна рама. Жителька Запоріжжя Наталя Воронкова каже, досі не може оговтатися від атаки на місто. Ділиться, більш за все злякалася за сина. Почала кликати сина, він не реагував. Я от по цьому склу бігла до нього, витягла його зі спальні. Він голову йому побило склом, там кров ванна у нас. Там ми забігли в ванну, але побачили, що там теж все впало, і кафлі, і дзеркало. Наталія розповідає, одразу почали тікати з квартири, а як повернулися, не повірили очам. Кожну кімнату перевернуло до гори дригом. І сильна вся зруйнована, вікно, і вон, дивіться, отак от аж стінку повело. Вон, якось вона вибила прямо стіну чи вікном. Це чи що? Вон осколки скла аж в стіні пострівали. Стала заручником у власній квартирі. Світлана, жителька пошкодженого будинку, розповідає, хотіла врятуватися та вийти на вулицю, але від вибухової хвилі вхідні двері заблокувало. Я прокинулася вся у склі. І оця рама була на мені, що ми її винесли. Я прокинулася, вже вибух пролунав. Я не зрозуміла скільки. Я не отямилася одразу. Я не могла вилізти. Я десь хвилин 15, поки я вилізла серед усіх завалу. Мені зателефонувала сестра і каже, я лежу на постелі, вся в склі, не можу ні встати, нічого. Я прибіг до неї, не можу відчинити двері. Заклинені. Я вже там з сусідом взяв фомку і відкрили двері, то, що були вихідні двері з квартири, були заклинені. Ну, зайшов, а тут отаке. Загалом окупанти тричі атакували центр Запоріжжя. Попередньо вперше кабами, розповідає перший заступник голови обласної державної адміністрації Руслан Мовчан. Ворог продовжує наносити удари, бачите, нетрадиційними засобами ураженнями, удосконалюється, тому зараз експертиза буде більш детальна. Звіт, і ми зможемо вам констатувати вже більш детально, практично, чим саме було нанесено удар. Внаслідок російського обстрілу травмувалася 21 людина. Двоє з них з уламковими пораненнями перебувають в лікарні, каже Руслан Мовчан. Також у місті пошкодило 40 багатоповерхівок, ще 10 нежитлових будівель, бібліотеку, автівки, 2 навчальних заклади та заклади харчування. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.